приїзді до нижчих луб'янок росте липа, яка є ботанічною пам'яткою природи місцевого значення. На кам'яному підмурівку таблиця з написом «Липа Богдана Хмельницького». Під цією липою гетьман керував облогою Збаржа в 1649 році. Місцева жителька Марія Голод пригадує, якою була липа за часів її молодості. «Була дуже розкішна, гарна, цвіла. Хто йшов, хто їхав, задивлявся на ту липу завжди. У нас була головою сільської ради Бермиш Леша, як вона? Михайлівна. Вона ту липу сказала, що її треба довести до порядку. Вона її обмурувала, вона поставила плит, доглядали ту липу. Кожен раз прибирали, кожен раз приходили, дивилися, як вона виглядає. Краєзнавець зі Збаража Роман Підставка розповів легенду, яку пов'язують з цією липою. За легендою, під цією липою в 1649 році керував обороною облогою Збаража гетьман Богдан Хмельницький. Козацький табір, який знаходився на той час, на початку Збаразької битви, під Луб'янками, от можна його побачити отут от на карті цього самого періоду, так званий «Берлінський план», показано, де знаходилась оця липа і де знаходився козацький табір. Він називався «Козакен Лягер», це була німецька карта. На початках вважалося, що існування цієї липи – це є дуже гарна, красива легенда, приурочена до героїзації Хмельницького. Але нам вдалося на австрійській кадастровій карті 1830 року знайти на цьому місці, де зараз знаходиться ця липа Хмельницького. Ну, зрозуміло, що це цієї оригінальної липи праправнучка, тому що вона 100 разів вже була знищена громовицею, вона відроджувалася, але корінь пускала наново. І вона от показана, я її крупним планом вивів от сюди, от вона позначена на австрійській карті 1830 року. Ця липа має статус ботанічної пам'ятки природи місцевого значення, розповідає головний еколог області Ігор П'ятківський. Оголошено було пам'ятку про рішенням обласної ради у 2012 році, і відповідно передано під охорону, ухвалення охоронного зобов'язання Збаразькій міській раді. І якраз на міську раду покладено обов'язки проводити догляд за такими деревами, тобто зцементувати, якщо наявні дупла, обрізка сухих гілок, лікування, формування крони, при потребі створення підпорок, щоб гілки не ламувалися, і так далі, так далі. Тобто на сьогодні це повноцінні функції громади. Зараз дерево перебуває в аварійному стані, каже Ігор П'ятківський. Трухлявий стовбур, сухе гілля, у підмурівку тріщини. Ми телефонували міському голові Збаража Роману Полікровському, аби отримати його коментар. Проте наразі він не відповідає. Староста села Нижчі Луб'янки, на території якого знаходиться липа, Ольга Гвязда, розповіла. Я звернулася в комунальне підприємство «Добробут», яке знаходиться в нас в Збаразькій громаді, щоб надали нам вишку наразі, щоб ми могли обрізати сухі гілки. Ми будемо звертатися в службу екології для того, щоб нам надали якусь консультацію чи порадили, що можна зробити для того, щоб ту липу підлікувати. Будемо звертатися в нашу громаду, до нашого голови. Якщо потрібні будуть кошти, ми постараємося всі сили прикласти для того, аби зберегти цю липу. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.